Після перегляду програми «Вечірній Чернігів» на нашому телеканалі, де гостя студії волонтерка Юлія Гребнєва розповіла про погорільців з Чернігівщини, яким потрібна пральна машина, до редакції зателефонувала місцева мешканка і запропонувала свою допомогу. Напередодні Дня Святого Миколая чернігівка Світлана Лакціонова передала волонтерам необхідну техніку для нужденних з Добрянки. Жінка каже, творити добро – важлива річ для неї, тому коли почула про проблему людей з екрана телевізора, відразу вирішила допомогти. Я по природе человек, который делает только добро. Я очень надеюсь, что она пригодится и будет людям в помощь. Пральна машинка-малютка радянського зразка у гарному робочому стані. Саме таку і потребували люди, які зазнали лиха. До нас звернулася сім'я з Добрянки з проханням допомогти. Ми вже туди їздили, відвозили телевізор, дрібну техніку, ліжко. І ось, власне, просили в нас пральну машинку. В нас є машини пральні, але вони автомат. Ось в селах, на жаль, немає води, просили звичайну малютку. І ось знайшлася така добра людина, яка подарила. За словами Юлії Гребнєвої, техніку до погорільців доставлять вже найближчим часом. Наразі ж активно шукають волонтера, який зміг би її відвести до Добрянки.